Вони зустрілися і навіть поговорили про мир в Карабаху. Існують серйозні передумови для нормалізації відносин. Але ці умови постійно намагаються зіпсувати. Хто і як? Варданян – це один із тих, який зберігає серйозну владу. Що про нього відомо і яка ціль зриву можливого миру? Вірменія готова визнати територіальну цілісність Азербайджану площею 86 тисяч 600 квадратних кілометрів. І, на нашу думку, Азербайджан готовий визнати територіальну цілісність Вірменії площею 29 тисяч 800 квадратних кілометрів. Цю заяву прем'єр Вірменії Пашинян зробив ще до зустрічі з президентом Азербайджану на Євроазійському форумі. Фактично, Пашинян визнав Карабах територією Азербайджану. Карабах – одна з головних тем обговорень форуму. Мир і територіальна цілісність. Вони можливі. Існують серйозні передумови для нормалізації відносин між Азербайджаном і Вірменією на основі взаємного визнання територіальної цілісності і суверенітету. Безумовно, що вплив російської економіки на Вірменію, він надзвичайно високий. Проблема в Україні також від цього появляється, тому що Вірменія є одним з тих місць, які дозволяють Росії обходити санкції. Там знаходиться велика кількість компаній, яка дозволяє Росії тримати логістику. І обходити санкції. Тому втрачати Вірменію Росія дуже не хоче і намагається розкачати ситуацію зсередини через проросійських олігархів. Карабах контролювався напівбандитськими колами, пов'язаними з Росіями та з ФСБ. І російські спецслужби продовжують дестабілізацію регіонів. Після заяв президента Азербайджану та прем'єра Вірменії, один із проросійських олігархів Рубен Варданян закликав Карабах і надалі чинити опір. Ми ніколи не погодимося із цим, ми будемо боротися до останнього. Останній рубіж пройдено. Ти або стаєш на захист Арцаха, або проти всього вірменського народу. Заяви Варданяна можна було би поширювати з заявами, ну, наприклад, Пушиліна, який би там захищав те, що Росія не повинна залишати ДНР. Ситуація абсолютно точно така сама. Варданян – це один із тих, який зберігає серйозну владу і серйозний вплив на Карабах. Але я думаю, що команди він отримує швидше за все безпосередньо в ФСБ. А чому Варданян так активно виступає проти територіальної цілісності обох країн? Все через зв'язок олігарха з Кремлем. Варданян – один із найбагатших людей Росії, близький до Путіна. Він працював у експертних радах президента країни та був співзасновником керованого Кремлем Центру зовнішньополітичного співробітництва імені Примакова. Центр названий на честь одного з найагресивніших антизахідних постачальників глобальної радянської влади. Його звинувачують у відмиванні грошей через офшори та переказі коштів впливовим друзям Путіна. І для них та Путіна Варданян – це інструмент впливу в регіоні. І мова не тільки про Кавказ. В жовтні минулого року уряд України запровадив санкції проти олігарха. Залишилось отримати оцінку в базі «Миротворець». Варданян під українськими санкціями. На нього були нарікання з цілого ряду закордонних дипломатів, британських парламентарів. На мою думку, потрібно ретельніше дослідити його бізнес-імперії, від якої він нібито відмовився, нібито його з посади ніби й зняли, але безумовно, що з його фінансами, його впливом зберігає дуже великий вплив на весь Карабах. Вже після введення рестрикцій постаті олігарха Варданяна зацікавилися в Британії. І не тільки. Ключове питання полягає в тому, як Рубен Варданян, російський олігарх вірменського походження, був закинутий в Карабах, очевидно, Росією, і отримав посаду міністра. Ми повинні розуміти, що це особа, на яку накладено санкції через війну Росії в Україні, і вважається, що Росія таким чином намагається посилити свою спроможність у веденні війни. Його кампанії використовували та залучали до процесу розширення військової присутності в Україні та Карабаху. Чи чекати на санкції від Заходу? Питання відкрите. Богдан Вербицький, подробиці, телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».